У закарпатській митниці змінено керівництво. Новим виконуючим обов'язки начальника закарпатської митниці став Олександр Семерга, який очолював Чернігівську митницю. До цього працював здебільшого в сфері бізнесу. Відтак добре мені знайомі ті питання, які виникають при здійсненні зовнішньоекономічної діяльності чи веденні бізнесу в Україні. Тому завдання чіткі, прості і зрозумілі всім. Виконання головних функцій митниці, таких як наповнення бюджету, боротьба з контрабандою, але поряд із цим забезпечення ключового завдання, яке також стоїть перед митною службою, це сервісна функція, сприяння бізнесу, максимальна відкритість, сприяння людям і лицем один до одного. Нового виконуючого обов'язки начальника представив Олександр Щуцький, перший заступник голови Державної митної служби України. Особливо стежать за порушеннями з боку керівництва митниці, працюють над подальшим виявленням та недопущенням впровадження корупційних систем на митниці області. Я сьогодні хотів, щоб спільнота закарпатська і вся Україна побачила, що я представляю сьогодні керівника Закарпатської митниці. Не нового керівника, а керівника Закарпатської митниці. Бо ті ганебні факти, які ви були свідками і знали цю ситуацію, недопустимі на час війни. І не можуть бути в подальшому виправдані або замилені якоюсь ситуацією на кордоні. Наразі, незважаючи на перебої з електропостачанням, усі пости закарпатської митниці працюють у штатному режимі. Докладають усіх зусиль, щоб забезпечити повноцінну безперебійну роботу митниці. Також, щоб спростити ситуацію з електропостачанням в країні, на митниці нагадують, що українці можуть ввозити генератори будь-якої потужності та вартості без сплати мита. Прийнято процедуру, за якою будь-хто, будь-яка особа, чи фізична, чи юридична, має право завести генератор зі звільненням від сплати платежів. За процедурою є буквально кілька нюансів, які потрібно пам'ятати людям. Це те, що якщо генератор вагою більше 50 кг або вартістю більше 500 євро, його потрібно завозити з відповідним декларуванням. Процедура чітка, проста, зрозуміла всім. Суб'єкти зовнішньоекономічної діяльності, для них жодних змін, окрім пільг. За два тижні через закарпатську митницю українці завезли понад 6500 генераторів без сплати мита. Загалом через Закарпаття було увезено генераторів різної потужності на 45 мільйонів гривень.